28 команд, 196 учасників та 2 дні запеклої боротьби. У Сумах стартував чемпіонат Національної поліції з рукопашного бою. Кожного року змагання проводять у різних регіонах. Цьогоріч гостей приймає саме Сумщина. Сьогоднішні змагання є відбором до складу збірної команди Національної поліції, яка прийме участь у Кубку президента України цьогоріч. Саме цей кубок буде присвячений 30-річчю Дня Незалежності України. І цей кубок об'єднує під своєю гідою всі правоохоронні органи та відомства. Перед початком змагань учасники слухають настанови від суддів. Далі – розминка. В поліції 10 років, постійно підтримую себе у фізичній формі. Вважаю, що кожен поліцейський повинен підтримувати себе у фізичній формі. Завжди приймаю участь у різних змаганнях, які проводить Нацполіція. Ці змагання в мене перші, настрій добрий. Усі учасники поділені на 7 вагових категорій. Кожен змагається у своїй. Сьогодні проводяться поєдинки до полуфіналів і до фіналів. Завтра будуть проведені полуфінали і фінали. Змагання проходять по правилах рукопашного бою, які передбачають поєдинки до фіналу 3 хвилини. Тут дозволені удари руками, ногами, згідно правил, кидки, задушливі, больові прийоми. Рівень підготовки у кожного різний. Деякі учасники займаються на любительському рівні, але є й ті, хто присвятив цьому спорту вже не один рік. У 2007 році я потрапив в міліцію тодішню, я почав практикувати рукопашний бій і до цього часу практикую з ним. У 2019 році захистив майстра спорту з рукопашного бою. На змаганнях завжди обстановка така, напружена, адреналін крові грає, заряджений, готовий перемагати. Почав займатися для самозащити, а потім вже так пішло, виступати почав. Ну, я майстер спорту з воєнно-спортивного многобор'я в 16-му році. У 18-му році майстера отримав по панкратіону. Ну, чуть-чуть волнуюсь. Є і навіть зараз чуть-чуть волнуюсь. Змагатимуться учасники протягом 2 днів. На них чекає виснажлива та запекла боротьба за перемогу. Новини СТС.